Художник села Кровінка Теребовлянського району представив на конкурсі роботу у стилі реалізму «Материнство». Каже, такі конкурси є надзвичайно важливими як для аматорів, так і для відомих митців. Стараюся брати участь в всіх виставках, які оголошені, не оголошені, де тільки що побачу, тому що хочеться відчути цей рівень свого мислення відносно інших художників. Це одне. Друге, такі виставки, вони тебе надихають, і тут є в кого брати приклад, тому що тут є і знамениті люди, і талановиті митці, і художники, які своєю творчістю на протязі вже багатьох років доказали, що вони є дійсно заслуженими художниками. Цьогоріч лауреатом премії Олени Кульчицької у номінації живопису став Богдан Федорів з міста Тернополя. Митець зазначає, що не сподівався на перемогу, виконує свої роботи у новій техніці, яку створив сам. Я вже приймаю третій раз в цих конкурсах, це Кульчицької. Я представив свої 5 робіт. Свої роботи трактую в новій техніці. Це техніка мотузкова, мотузковий живопис називається. І так, мене вона вразила і захопила. Переможця обирали таємним голосуванням 8 членів журі. Заслужений діяч мистецтва України Михайло Кузін каже, що обирати переможця конкурсу було надзвичайно важко, адже на виставці представлені цікаві роботи. Кожен рік зобов'язує художників дещо подумати, осмислити, підтягнути себе для того, щоб бути сильнішим. В цьому році досить складний був вибір лауреатів. Чому? Можливо, врахувалися ці недопрацювання творчих художників минулого року, постала більша боротьба за це, хто буде лауреатом, і явно видно ріст деяких художників, серед яких от багато змін, дехто дав на крок вперед більше, так сказати. От, якщо взяти нашого лауреата Богдана Федорова, це явно видно оцей крок до сьогоднішньої виставки, порівнюючи з минулою виставкою. Директор Тернопільського обласного художнього музею Ігор Дуда каже, що такі конкурси є важливими, адже вони дозволяють аматорам представити глядачам свої роботи. Цьогорічний конкурс доволі представницький. В цьому конкурсі беруть участь всі аматори образотворчого мистецтва, хоч поняття аматора є відносне, бо до сих пір навіть серед спеціалістів не існує єдиної думки, як визначати аматора чи професіонала. Нерідко буває так, що професіонал вважається тим, що хтось, що закінчив якусь школу, училище чи академію, інститут, а аматором той, який нічого не кінчав. Але випадки і в світовій практиці, і в нашому житті дуже багато буває, що той, який не отримав освіти, він малює краще, можливо, ніж той, який професіонал. Богдан Боденчук, Оксана Галіяш, Вісті ТТБ.